Найбільш актуальним питанням для молоді є працевлаштування та висока заробітна плата. Саме такі перспективи очікують на випускників Одеської юридичної академії. Університет підписав меморандум про співпрацю з IT-компанією KeepSolid. Компанія створює програмне забезпечення, яке проходить етапи від ідеї до виходу на ринок. Основні напрямки її діяльності – забезпечення конфіденційності в інтернеті і безпека інтернет-трафіку. Співпраця передбачає створення на базі Одеської юракадемії спеціальної лабораторії. Там студенти факультету кібербезпеки та інформаційних технологій розроблятимуть навчальні проекти на платформах Web, Windows, Mac, iOS, Android, Linux, максимально наближені до реальних комерційних продуктів. У нас государственный заказ есть на специалистов в этой области и для Министерства обороны, и для Министерства внутренних дел. То есть специалисты такие нужны всем. Но абсолютное большинство, конечно, пойдут работать компании, которые сегодня разрабатывают такую продукцию, то есть связанные с составлением программ, и они будут зарабатывать хорошие деньги. Студенти Одеської юракадемії зможуть поближче познайомитися з KeepSolid як з майбутнім роботодавцем та отримати практичні навички розробки продуктів. Охотно будемо брати на роботу ребят із юракадемії, а для того, щоб вони відповідали нашим критеріям, ми будемо приймати участь в їх обученні. Ми створюємо лабораторії на базі вузу. В цих лабораторіях студенти роблять якісь проекти, які представляють із себе повноцінні програмні системи, аналогічні тим, які ми продаємо. Працівники компанії проводитимуть в університеті олімпіади, хакатони, конференції та лекції. Куратори проєкту від компанії визначатимуть теми для проєктів, які повинні реалізувати студенти. Результати своїх досягнень вони зможуть використовувати для захисту лабораторних, курсових, дипломних проєктів і для подальших комерційних розробок. Також студенти факультету кібербезпеки та інформаційних технологій матимуть змогу проходити практику та інтернатуру в компанії KeepSolid. Интересно, что есть факультет кибербезопасности. Это очень классная техническая база. Мне уже хочется пойти посмотреть, мне обещали показать его. Думаю, что именно такие начинания очень позитивно повлияют на развитие нашей страны. Потому что в частности за IT большое будущее, я в это верю, как и IT-специалист, и просто как пользователь многих IT-услуг, потому что сейчас все от телефона до машины, это все частично IT-технологии. И то, что Сергей Васильевич лично присутствует в развитии таких направлений, я считаю, это очень большой вклад, это ценно. Це наш не перший договір. Ми вже плідно працюємо з іншими державними організаціями, наприклад, з Департаментом кіберполіції України. І вже цього року студенти факультету кібербезпеки проходили практику в департаментах, управліннях по областях. Також спільно з нас підписаний меморандум про співробітництво з Міністерством інфраструктури. І також вже спільно з компаніями ми проводимо не тільки практику для студентів. Осінь ми проводили таку значну конференцію для Одеси і України в сфері кібербезпеки. Оговорювалися актуальні проблеми кіберзахисту і напрями розвитку. На факультеті кібербезпеки та інформаційних технологій Одеської юракадемії навчається близько 200 студентів за спеціальностями кібербезпека, інженер програмного забезпечення та комп'ютерні науки. Факультет досить молодий, але вже з нового навчального року тут відкривається магістратура за спеціальністю системний аналіз. Матеріальне забезпечення факультету – це ультрасучасний центр кібербезпеки та інформаційних технологій, а також перший в країні IT-центр, які обладнані 500 комп'ютерами останнього покоління та лабораторія робототехніки та інформаційних технологій.